Завідуючі дитячих садочків та директори шкіл Умані знову отримали миючі та дезінфікуючі засоби. На це з міського бюджету витрачено 223 тисячі 527 гривень. Саме на таку суму закуплено очищаючі порошки, рідкі миючі суміші, дезінфікуючі засоби, мило, сміттєві пакети, одноразові рукавички. Все це відповідає санітарним нормам та стане у нагоді, особливо у період оздоровлення та проведення ремонтів. На відміну від попередніх років, два роки поспіль за рахунок місцевого бюджету виділяються кошти на придбання миючих засобів для навчальних закладів. Ми дуже раді і вдячні, що місцева влада допомагає нам у вирішенні даного питання і проблеми. Бо утримувати заклад без миючих засобів відповідно до санітарно-гігієнічних вимог дуже важко. Сьогодні дошкільні заклади отримують миючі засоби. Це особливо важливо перед оздоровчим періодом та початком навчального нового року. Бо влітку, як правило, всі ремонтуються, всі виконують поточні ремонти, беруть багато, прасують, відновлюють свій інвентар. Хочемо щиро від імені всіх дошкільних закладів подякувати місцевій владі за те, що вже вкотре виділяють кошти на миючі засоби. Велика подяка міському голові Олександру Володимировичу, депутатському корпусу за такий подарунок. Напередодні Зелених свят хочемо привітати з наступаючими святами, побажати міцного здоров'я, щастя, турботливих людей, які допомагають жити, ну, гарних інвесторів, звичайно, ну і саме головне – Божого благословення.